зачем заправляют машину, автобус и самолеты? Без неї машина не може їздити. Там не здається така. І накривається. Дилочку наливають, і машина їде. Він зиткий і коричневий. Він такий, як сірий. Із бензину там така лужа була, різноцвітна радуга. Із бензину робляться дома, в дома ще додають бензин. А навіщо? Щоб він держався крепко. Так, не люблю, коли от так пахне. Доводиться отак от упасть і все. Если спичку кинуть в бензин, так упадет по бензину, и если там машина прямо возле бензина, так будет большой взрыв. Бензин еще дорого стоит. Ще забула спитати Кеннера Жору, який живе в домі у Антіна Мухарського. До іншої теми, Ганна Герман написала книгу. Нагадаю, що це заступниця голови адміністрації президента України. «Червона Атлантида» – так називається повість. Видання